далі про ще один резонанс. Суддя Макарівського райсуду Олексій Тандир, який на смерть збив нацгвардійця на блокпосту, був п'яним. Інформацію у Держбюро розслідувань підтвердили журналістам фактів ICTV. Там також зазначили, Тандир використовував свої юридичні знання і професійні навички, щоб приховати стан сп'яніння. Він намагався зробити так, щоб експертиза не могла встановити кількість алкоголю у його аналізах, хоча правоохоронці не чекають результатів експертизи на вміст алкоголю у крові. Та факт сп'яніння вже підтвердила судова медична експертиза. Нагадаю, 26 травня близько опівночі суддя збив нацгвардійця на блокпосту. 23-річний боєць загинув на місці. Того ж дня Олексію Тандиру оголосили підозру і примусово взяли біологічні зразки на аналіз. Наступного заарештували на 2 місяці без права застави. Чоловік провину визнав частково, стверджував, що алкоголю не вживав і п'яним за кермом не знаходився. Приблизно за тиждень парламент Верховна Рада правосуддя, перепрошую, відсторонила Тандира від виконання обов'язків.